Witam serdecznie moi bracia Polacy, bracia i siostry. Це відео буде награно по білоруській мові, чи в язику білоруським. Але я так зрозумів, що люди з Польщі мене добре розуміють, так само як люди з Білорусі, коли я говорю по-польську. Бо польська мова і білоруська вельми подобна, і є в цьому досвідчення, мой опыт. Я хотел бы начать с того, что для нас, славян, и для белорусов, або для людей Речи Посполитой так само вольность сегодня, и какие мы маем перспективы, коли щиро кажучи, то одни люди стомилися от недохопу свободы, а інші люди стомилися от лишку свободы, тому що свободи занадто багато для їх і зашмат, а іншим надаль бракує. Бракує, не хапає свободи людям, які мешкають у Білорусі і у постсовєтських країнах. Натомість людям в зв'язку європейським, єврозв'язі, Унії Європейської, свободи не бракує, їй зашмат. І люди вельми нещасні і нещасливі. Тому що демократія в сьогоднішній час більше має вигляд охлократії. Кожен має право голосу, але не ведає, на кого голосувати. І тут і повстає серйозне питання, до якої ми відносимося. Тому що, тяжко казати, що сьогоднішнє життя у Білорусі є нормальне і свободне. І я думаю в святі, що у білорусів нема Білорусі. Білорусь не білоруська. Наприклад, свята, які недавно були, 17 вересня, свято народного единства. І шкода, що не тільки режим білоруський це святкує. Я навіть побачив некоторих людей псевдоопозиційних, які тішилися цього свята, навіть білоруськомовні люди. Я можу зрозуміти одне. Друга Річ Посполита була не ідеальна, і більшість поляків це розуміють. Натомість у Зв'язку Радянським на початку навіть не було проєкту існування БССР. Или радянская российская влада, она больше уваги отдавала на вот украинской УССР. Забрала Смоленск у белорусов, это однозначно, и нават не буду зараз оповедать о колхозах и коллективизации, расстрелах політичних. Натомість, можливо, мабуть, частка родин 17 вересня на Белоруссии воссоединились, только оккупация усилилась, позднее началась другая Сусветная война, война уже была, она началась 1 вересня, але позднее и початку россиянцы пришли на Беларусь заходнюю, где никто не чекал россиян. Позднее пришли немцы, и Беларусь была под всеми можливыми оккупациями, и счастья из этого не было. Эта дата, она и так трагичная. Я нават не маю на увазі перспективу польско-белорусских добрых стосунков. Але акрамя того, што гэта дата была трагічная, гэта дата антипольская. Але вяртаемся да Уніі Еўрапейскай. Мы маем нібы санкцыі наложаныя там на Кремль, на Беларусь, нават персанальныя, але зараз, напрыклад, ёсць канфлікт, звязаны за збожжам Польшчы і Украіны. Сёння вересень 23 года. Хутка будет кастрычнік, пажэрнік. Вось так і ёсць. Таму, власна, што з одного боку, частка украінців в уряді не розуміють, що поляки зробили все, каб допомогти. З іншого боку, не всі не ведають, щоб українська збожа була аж так дрянна. І я маю надію, що люди догадаються. Але тут ми маємо іншого грача, і це навіть не московські агенти, а Унія Європейська, Єврозв'язь, якою атакують Польщу, навіть коли Польща допомагає білорусам, німці, Брюссель, хлустят о Польше нагло и вельми неприемно. И немцы год тому были супраць постарчения зброї України, а Польша постарчала найбольш зброї своей у адсотках. И так само было с Беларусью. Весь насамрэч, на жаль, частка белорусов, они не разумеют, что то, что я говорю, это не пропольская пропаганда, это факт и речеиснасць, то, что мы не просто як народы, мы братья, близкие Речи Посполитой, а мы их исторично разумеем. Немцы, французы не разумеют белорусов. Они так само выходили в манифестации супраць Лукашенко, як у диктатора.
Але амаль ніхто в Німеччині, у Франції, в Британії не розуміє, що в Білорусі нема білоруської мови, що власна мова замикається, що у Білорусі нема вольності духа, і ОМОН атакує костёл червоний і інші костёли. Гэта не разумеюць, таму што вольнасць еўрапейская, гэта вольнасць міцічная, там насамрэч шмат вольнасцей, але свабоды духа і самаразвою у Европе нема. Людзі на Заходе маюць вольнасць, свабоду, з якой они не карыстаюцца і деградируют. І гэта не толькі радикальны фемінізм, марксізм, это просто павадзінка людзей захавання. Люди не разумеют проблем Всхода, люди на Заходе не разумеют проблемы людей за Всходу. А люди за Всходу маюць все больше і больше праблем, бо маюць дыктаторов, якія іх не шануюць. Гэта моя смутная ведомасць, але лепш казаць смутную правду, чым, не ведаю, там, лыбіцца і казаць хлусню, што робяць людзі і в Евросоюзе, і в Кремле, і в іншых краінах. І яшчэ хочу вельмі прагну пажадаць людзям вытрымаласці і то, што мы маем зараз час змян,